передовій маємо пораненого за минулу добу. Загалом було 9 атак. За сьогодні ж нарахували вже 8 ворожих обстрілів і один армієць зазнав небойової травми. Окупанти дедалі частіше б'ють з важких мінометів. Зокрема, біля Луганського випустили 30 мін різних калібрів і також гатили з кулеметів. Неспокійно і на околицях Донецька. Красногорівку бандити накрили з гранатометів, а по оборонцях Невельського вдарили з мінометів. Гарячі і біля Авдіївки. Там обстріл тривав усю ніч. Спеціальний репортаж Володимира Михайлова. Музика вітрів на околицях Авдіївки відбиває танцювальні па тутешніх розтрощених ангарів. Колись місце сховищ для міської снігоприбиральної та дорожньої техніки. Їм монотонно та ритмічно відповідають бойовики десь у далині. На позиціях ситуація стабільна. Противник дає про себе знати, він близько. Це що, це воги? А що прилетіло? Прилетіли воги. Два воги впало. Воги. Постріл осколковий гранатометний. Це 40-міліметрові гранати, які випускають бойовики з підствольного гранатомета на максимальній відстані 400 метрів. Так тривало і всю ніч. З 6 вечора до 8 ранку. Противник монотонно випускав по українських позиціях по 2-3 гранати. Вони прокидували постійно, тобто плоха видимость у них була. От вони місце прострілу прокидували вогами. И раз, я же говорю, раз, это еще под утро, да, вот уже когда светло было, ну то есть посерело, вот они пустили РПГ. Розліт осколків такої чверть-кілограмової гранати – 10 метрів. Однак таке заряджання має і вбивчу силу. Особливо, коли такі воги бойовики випускають з неба. Тобто кріплять до безпілотників, підлітають до позицій і атакують. Вог 17-й просто спилюється, підпилюється, обрізається і скидується. До чого відбувається цей вибух? Від удару об землю. Тож, коли летить ворожий безпілотник, збивати його шлях немає сенсу. Однак є визначені правила роботи армійців. Є перекриті щілини, є будівлі. Просто не бути на відкритій місцевості, не показувати те, як ми ходимо, підходимо до чого-небудь. Ти розумієш, що на тебе дивляться, робити те, що ти не хотів якби робити. Не ту роботу, куди ти йшов і так далі, просто міняти свою траєкторію. А от коли бойовики починають гатити вже реактивними гранатами з протитанкових гранатометів, без відповіді ворожий вогонь залишати не можна. Коли починають, так сказати, сильно обстрілювати, там починають пулемети працювати, чи там РПГ починає працювати з нескольких позицій, ну, тоді починаємо працювати вже з ДШК. Тут головне вчасно засікти ворожого стрільця, не дати йому відійти. Да, то есть, если я вот засек там по вспышкам, допустим, ночью или днем, то есть все равно всплеск пыли, дыма есть, или пулеметчика тоже засекаешь. Загалом військові помітили активізацію окупантів на підступах до Авдіївки. Припускають, із можливою ротацією противника на передовій ті проводять розвідку боєм. Ця неділя, скажімо так, називаємо її так, може бути поярче. Вони якось активізувалися. Тобто вони почали прострілювати з ПК, почали прокидувати от воги, гранати. Буває, тут у них кидають РПГ, у них почало працювати чаще, ніж раніше. Як-то у них немного манера помінялась ведення бою. Тобто, ілі ротація, може бути, пройшла, ну, ілі, не знаю, може, їм захотілося повоювати. Володимир Михайлов, Рваш Абакум, Микола Назаров. Факти. ICTV.